рішень, починаючи від резолюції Генеральної асамблеї ООН і резолюцій інших поважних міжнародних форумів. І дуже важливо, щоб посилювався також санкційний тиск, який стосувався би як конкретних представників режиму країни-агресора, так і чутливих до нього питань в економіці, а найголовніше – його спроможності далі проводити агресію. Дуже важливо також працювати спільно для визволення заручників, які тримаються як на окупованих територіях, так і на території Російської Федерації, докладаючи до цього всіх зусиль і включаючи всі механізми, які є як в міжнародній політиці, так і в питаннях гуманітарного співробітництва. І дуже важливо також створювати умови для тих, хто тимчасово не може проживати на своїй землі, як щодо освіти, як щодо влаштування, як щодо можливостей розвитку інтеграції в громади, але потім можливої реінтеграції після того, як агресор буде вимушений залишити окуповані ним території, щодо реінтеграції цих людей в свої громади, там, де вони народилися і там, де вони виросли. Шановні колеги, я щиро бажаю цьому форуму плідної роботи. Впевнений, що подібні зустрічі, і добре, що відбуваються регулярно, і так само вони мають бути спрямовані на вирішення дуже конкретних питань у такій міжсекторальній і міжнародній співпраці. Тому хочу наостанок пригадати, як під час одного з міжнародних форумів з участю президента України було запропоновано запровадити гасло наступного року в Севастополі. Тож наступного року в Севастополі і слава Україні! Дякую, пане Ростиславе. Наступне слово, вітальне слово надається голові Меджлісу кримськотатарського народу, представницького органу, який, на жаль, сьогодні в Криму є забороненим. Але, на щастя, сьогодні в Україні є частиною дуже потужної адвокаційної роботи і політичної, і економічної, і всіх інших інформаційної, якраз питань адвокації Криму. Ріфат Бей Чубаров. Вельми шановні пані та панове заступник голови Верховної Ради України, віце-прем'єр-міністр України, члени уряду, ваші високоповажності, пані та панове посли, шановний депутат Європарламенту, члени Меджлісу кримськотатарського народу, шановні учасники зібрання. У мене таке враження, що і голос мій пов'язаний з тим, що ровно 4 роки тому, 26 лютого, якраз от ці години, які ми зараз тут працюємо, вже розгорталися такі найнапружені події навколо приміщення Верховної Ради Автономної Республіки Крим. І тоді, 26 лютого 2014 року, зібравшись біля стін Верховної Ради Автономної Республіки Крим, більше ніж 15 тисяч громадян України, кримські татари, українці, люди інших національностей, вони абсолютно повній мірі виконали своє завдання. 26 лютого 2014 року громадянське суспільство Криму не дало зібратися в такій відкритій формі тим, за ким вже стояли сотні працівників ФСБ, інших спецслужб Росії, і не дали їм можливості зімітувати нібито добровільне виявлення волі населення Криму, яким би потім Путін аргументував би перед всім світом. І ввечері вже, коли оцей великий натовп, усвідомивши про те, що не відбувається в такий спосіб заколот, задуманий очільниками Верховної Ради України,
будучи впевненим в тому, що свої повноваження вступають правоохоронні органи України, що в свої повноваження вступають органи виконавчої влади Автономної Республіки Крим. Вони покинули цю площу, а вже наранці приміщення були зайняті спецпідрозділами Російської Федерації. Отже, той величезний мітинг, він змусив Путіна задіяти інший варіант, якого він намагався уникнути, варіант відкритого військового захоплення частини української території. І це сталося саме завдяки спротиву тисяч громадян України, які зібралися ровно 4 роки тому біля стін парламенту Автономної Республіки Крим. 4 роки тимчасової окупації Криму – це є недостойно довгий термін, протягом якого більше ніж 2 мільйони громадян України знаходяться у заручниках російських окупантів. 4 роки тимчасової окупації – це такий недостойно довгий термін, протягом якого світове товариство не знайшло відповідей на виклики кинути Російською Федерацією проти всієї конструкції міжнародного права, вибудованої після Другої світової війни. Отже, маємо говорити сьогодні про роль української держави щодо деокупації Криму, про роль міжнародного співтовариства, про роль українського суспільства. Мені здається, тут ми зобов'язані визначити найголовніші завдання. Я дуже сподіваюся, що протягом дискусій, які тут будуть відбуватися цілий день, учасники цієї конференції запропонують і обґрунтують різні такі форми активізації наших зусиль на всіх цих рівнях. На рівні української держави, на рівні міжнародної спільноти і на рівні українського суспільства. Дозвольте мені просто сказати про наше розуміння кожних із цих таких рівнів. На наш погляд, ми вже запізнюємося з виконанням власного домашнього завдання, державного завдання щодо внесення змін і доповнень до Конституції України в частині розділу 10 Автономна Республіка Крим. Робоча група, створена Конституційною комісією України, провела достатньо плідну роботу протягом травня-листопаду 2017 року. У нас готовий цілісний документ, який вже, з нашої точки зору, можна розглядати і після схвалення Конституційною комісією України, вносити на розгляд Верховної Ради України. Я сподіваюся, що президент України найближчим часом зініціює засідання Конституційної комісії України, на якій ми вже зможемо прийняти конкретні рішення, спрямовані на те, щоб прискорити цю роботу. Здається, що ми зобов'язані на цій сесії поточній розглянути цей документ і, схваливши його 226 голосами, спрямувати до Конституційного суду, аби потім отримати його і вже остаточно затвердити на наступній сесії Верховної Ради України. Ми впевнені в тому, що саме переформатування Кримської автономії багато в чому надасть нові імпульси і поштовхи для того, щоб заактивізувати на міжнародному рівні
всі процеси пов'язані з деокупацією Криму. Більш того, це набагато скоротить шлях повернення Криму, оскільки саме українська держава отримує ще додаткові важелі для власних аргументів щодо якомога скорішого і всебічного розгляду на всіх міжнародних майданчиках питання деокупації Криму. Що стосується міжнародної спільноти, я в першу чергу хотів би висловити ще раз публічно нашу подяку урядам, парламентам, президентам багатьох і багатьох країн, які підтримують територіальну цілісність України, які висловлюють підтримку Криму, кримськотатарському народові, всім громадянам України, які живуть в тимчасово окупованому Криму. Ми продовжуємо нашу тісну співпрацю з багатьма урядами і політиками, членами парламентів різних країн. Тут ми закликаємо ще раз зауважити на те, що санкції, які сьогодні прийняті по відношенню до Росії, вони є достатніми для того, щоб в якійсь мірі зупинити російську агресію проти України, проти інших, можливо, своїх сусідів Росії, але вони є вкрай недостатніми для того, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права. Тому ми вбачаємо одним із найголовніших завдань для урядів, це наше прохання до урядів парламентів країн, але завдання для міжнародних організацій – це посилення системного тиску на Російську Федерацію з метою змушення її повернутися в рамки міжнародного права. Що стосується українського суспільства, ролі і позиції громадянського суспільства, ми тут хочемо подякувати чисельні правозахисні експертні середовища, громадські організації, які разом з Меджлісом кримськотатарського народу у співпраці проводять величезну роботу, аби питання повернення Криму знаходилося в порядку денному і ніколи воно не спускалося нижче, ніж першого ряду. Дорогі мої друзі, завершуючи, хотів би сказати про те, що частина тих пропозицій, які зараз є, частина тих питань, які зараз є актуальними для нашого суспільства і найближчому такому терміну вони мають прийматися в вигляді конкретних таких рішень. На них ми теж маємо свої власне бачення, і тут, можливо, можна дуже довго говорити. Зазначу лише одну сферу, пов'язану з активізацією в частині обговорення різних форм і способів ведення миротворчих сил на неконтрольовані райони Донецької і Луганської областей, задля того, щоб виконати попередні домовленості в межах Мінських угод, в межах Нормандської четвірки. Наша позиція полягає в тому, що ведення миротворчих сил воно може бути ефективним для України за умови дуже чіткого формулювання єдиної і кінцевої мети, задля чого здійснюється як один із етапів ведення миротворчих сил. І тому ми наполягаємо і будемо наполягати, в тому числі при розгляді в тих чи інших аспектах цих питань на Верховній Раді України, ми будемо наполягати, щоб українське суспільство, українська держава
приймала всі ті рішення, які пов'язані з врегулюванням чи поверненням державного суверенітету над окремими районами Донецької і Луганської областей, з одночасним чітким узгодженням з нашими партнерами способу, порядку і можливих термінів повернення Криму під державний суверенітет української держави. Введення миротворчих сил на окремі райони Донецької і Луганської областей – це один із етапів досягнення єдиної і кінцевої мети – відновлення територіальної цілісності української держави в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Будь-які інші способи прийняття рішень з замовчуванням, як нашої єдиної з партнерами мети повернення Криму, у нас викликають дуже великі опасіння щодо потім активізації знову наших зусиль щодо деокупації Криму. Я вибачаю, що я вас зайняв дуже багато часу. Я, можливо, в якійсь мірі трошки навмисно спровокував деякі питання, бо дуже очікую на це таких глибоких професійних відповідей в ваших виступах. Я вам дуже дякую за увагу. Саголос Сергій Фатега. До вітального слова запрошується один з найпотужніших адвокатів України в Європейському парламенті. Пані Ребека Хармс, депутат Європарламенту від Німеччини, співголова фракції «Зелених. Європейський вільний альянс». Будь ласка. Thank you, first of all, to inviting me to this conference. Dear colleagues, dear ambassadors, honorable representatives of the Mejlis and also representatives of so-called internally displaced people here in Kiev today. For me, it's quite an honor to address all of you here today in Kiev, because every year, so these anniversaries of what happened in different parts of Ukraine 4 years ago are really concerning me. And I think one of my major concerns is that the world, especially the democratic part of the rest of the world, is not forgetting about what's going on in Ukraine, in the occupied territories. And I think it's really very important now, 4 years after all these negative events, not to forget that the Kremlin decided to invade Ukraine. One of the major mistakes in the West, to make it not too complicated, was, as far as I remember these days, to not, from the very first day of this invasion, to call it an invasion. So that in Western media, all over Europe and all over the northern part of America, for example, for several days, the Russian story of little green men appearing suddenly in the peninsula of Crimea, that this story, this faked story, was spread again and again, was maybe one of the prologues for other mistakes committed later on in the perception of what happened in Ukraine. Meanwhile, it's clear that we are confronted with invasion and occupation, and I would like to use this opportunity to bring to you the idea of the majority of the members of the European Parliament that all talks
on easing sanctions towards Russia are, from our point of view, wrong. The sanctions which we decided, the Crimea-related sanctions and the Donbass-related sanctions, must be in place until Putin decides to leave with his troops the territory of Ukraine, and until Putin gives up his strategy of distortion of the democratic change process in Ukraine. And I'm so outspoken in this conference now because it's for me a good moment to contradict, for example, the Minister of Foreign Affairs in Germany, the acting minister, Sigmar Gabriel, who tends to speak about the easing of sanctions at every moment without even distinguishing in between Donbass-related and Crimea-related sanctions. Having said that, I would like to give you some more reasons why I joined the conference. So it's not that I would have an idea so how to end the occupation. Не те, щоб у мене були рецепти, як завершити процес окупації, але я розумію, які у нас є заборгованості, скажімо, обіцянки західного світу перед Україною, перед Кримом. Багато людей вже звикли до окупації. І багато вже людей на Заході подумають про те, щоб визнати легальний статус окупації Криму. Це дуже ризикована тенденція. І люди у Криму заслуговують кращої долі. І біженці з Криму також. Там були надзвичайно серйозні порушення прав людини у Криму кожного дня, і досі є. І Європарламент висловив резолюцію, видав резолюцію, там, де ми назвали всіх цих біженців, визнали за ними статус біженців як таких. У нас були зустрічі з експертами з прав людини, і вони описували нам ситуацію у Криму, а також на Донбасі, трошки по-іншому. І вони описували цю ситуацію як найбільш жахливі порушення прав людини з усіх країн-партнерів Європейського Союзу. Тобто у єврозоні це найбільш кричущі випадки порушення прав людини. Це в Криму. І ці порушення, які стосуються кримських татар, їхніх прав як народності, не стали. Це наслідок такої негативних дій, що йдуть з часів Радянського Союзу. І мені здається, це симптом, який доводить ще раз, що кримські татари не хотіли приєднуватись до Російської Федерації, але їх змусили. Військова окупація їх змусила стати частиною Російської Федерації. Мені здається, для міжнародного співтовариства надзвичайно важливо спостерігати уважно, аналізувати, як відбувається це порушення прав людини, і багато уваги приділяти створенню умов ясності, щоб не плутати, що відбувається у Криму, і правильно розуміти процеси, що там відбуваються. Я також думаю, важливо, щоб світове співтовариство розуміло, що є спротив, що є активісти на території Криму, які намагаються підтримувати
підтримувати людей, що досі намагаються організовувати як татари, самі татари або українці, що не хочуть отримувати російські паспорти, що чинять спротив. Найкращі юристи, адвокати, які знаходяться в умовах окупації, вони зараз теж намагаються захистити тих людей, які у яких є проблеми з російською юридичною системою, судовою системою, які можуть потенційно стати наступними в'язнями Кремля в Росії. І важливо зараз посилювати, підтримувати цих юристів, адвокатів, і щоб міжнародне співтовариство їм говорило, що ви правильно робите. І що люди, що страждають від російської окупації в Криму, що вони можуть повернути собі свої права. І важливо слідкувати за новинами, які освітлюються основними громадськими журналістами в Криму, в Україні, тому що вільні ЗМІ, там це неможливо у Криму. Тобто це така самоорганізація журналістів. Цей процес надзвичайно важливий, і надзвичайно важливо цих людей підтримувати і розповсюджувати ті новини, якими вони діляться, тому що вони багато чим ризикують, коли створюють ці новини. Я недавно вдруге у Брюсселі показувала цю документальну стрічку з приводу розвитку в Криму впродовж століття. Ця документальна стрічка називається, присвячена Мустафі Джемілєву, так і називається «Мустафа». І там чудовий постер до фільму. Там ілюструються протести солідарності, що були ще під час за радянських часів у Москві. І на цих постерах написано: якщо ми не можемо допомогти кримським татарам, ми не можемо допомогти навіть самі собі. Тому, якщо б мені довелося щось сьогодні говорити людям в Європейському парламенті, що б я хотіла сказати іншим людям в демократичних країнах, я б те саме сказала їм: якщо ми не можемо допомогти українцям та кримським татарам під час окупації, ми навіть собі не зможемо допомогти. Я не відмовляюся від цього слогану. І скажу так, у мене немає чіткого рецепту, як завершити окупацію, тому що немає військового вирішення проблеми, я переконана. Я би хотіла підкреслити те, що я часто кажу з часів, коли Кремль ще почав лише свою окупацію України. Я скажу таке: єдиний реальний шанс, коли у нас є, який є в Україні та в Криму, це зробити Україну дійсно демократичною державою зі сталими функціонуючими інститутами влади. І тут, мені здається, ми на доброму шляху, на позитивному шляху, незважаючи на те, що Путін робить все, аби викривити процес зародження демократії в Україні. Те, що почалося з Майдану, і згідно з ідеями Революції Гідності. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую, шановна Ребеко. Вітального слова запрошується надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні пані Марія Йованович. Доброго ранку всім присутнім. Це велика честь бути тут на цьому міжнародному форумі щодо деокупації Криму. І я дуже рада бути тут. І як усі попередні виступаючі, я дуже жалію за ці обставини. 4 роки окупації Криму Росією. Це вказує, що Крим залишається в центрі
І наша увага Крим залишається на порядку денному усіх нас, Америки, і на порядку денному міжнародних організацій. Організація Об'єднаних Націй не буде забувати про Крим, а також Сполучені Штати ніколи не приймуть тимчасової окупації Криму. Санкції щодо Криму, вони залишаться до того часу, коли росіяни не покинуть півострова. І на ці моменти пан Сильван, який був у Києві, сказав, що це дуже чітко встановлено в політиці Сполучених Штатів. Крим залишається Україною. Крим є Україною. Але на той самий час Росія продовжує порушувати права людей, міжнародне право. Російські сили безпеки, вони продовжують тиск на опозицію. Їх тактика включає додаткові викрадення людей, зникнення людей, фізичний вплив, тортури, депортацію та залякування. Отже, навіть мирні зустрічі, вони заборонені за російськими законами. Ми знаємо про 100 осіб, які брали участь в жовтні 2014 року. Вони просто мирно протестували, вони виступали за власні права, вони виступали за місцеву громаду, але вони були змушені платити штрафи. Крим залишається під окупацією російської влади. Так звана влада, вона виривається до шкіл, до домівок в масках, і вона вимагає документи, щоб їх показували люди. Це не може бути прийнятим. Великий активіст Мартин Лютер Кінг, він сказав, що загроза справедливості – це загроза повсюди. І отже, це не значить, що кримські татари не можуть допомогти собі самі. Несправедливість, ми як люди, ми не можемо це витримувати. Ми повинні боротися за людей, які знаходяться під загрозою. І права людей в Україні – це не лише питання самої України, але й міжнародного співтовариства. І Крим знаходиться під загрозою щодо справедливості. Сполучені Штати працюють в міжнародних організаціях, таких як ООН, та залишаються країною, яка дивиться, що розвиток подій в Україні дуже важливий. І наша позиція дуже чітка. Кримія залишається Україною, і санкції, пов'язані з Кримом, будуть залишатися в силі до того моменту, коли Україна не візьме під свій контроль Крим. І ці засоби будуть посилюватися, як пан Чубаров сказав. Ми повинні продовжувати працювати спільно, тому що коли ми працюємо разом, ми стаємо сильніше. Ми будемо співпрацювати з Україною, з іншими міжнародними партнерами, і територіальна цілісність України буде відновлена. І ми будемо вірити в це. Я підтримую вашу ідею, що ми можемо зробити дуже багато, в першу чергу, разом. І Крим – це Україна.
Ukraine do? Thank you. Дуже дякую. І заключне слово в панелі вітальних слов мені надзвичайно приємно передати своєму шефу, людині, чиє бачення ми реалізовуємо, в тому числі проводячи такі форуми, проводячи чисельні інформаційні кампанії з метою реінтеграції Криму. Пан Юрій Стець, міністр інформаційної політики України. Доброго дня, друзі. Я, як завжди, буду мінімально дипломатичним, але максимально відвертим і щирим. Здравствуйте, шановні панове посли, колеги, В'ячеславу Кириленку, Ірині Геращенко, Рефат Ага. Привіт, Рост, колеги-журналісти. Почну з найменш приємного. Пані Іванович, пані Хармс, ви говорили щойно, що Крим – це Україна, а Росія – окупант. Подивіться на Ахтема Чийгоза. Його за це посадили. Ви наступні. Вибачте, будь ласка, міністр хворий. Для нас це є нормою. Ми просимо зрозуміти цей момент. Ще раз, будь ласка, вибачте, міністр хвилюється, і це, мені видається, в його стані фізичному нормально. І наостанок, перш ніж ми перейдемо до першої панелі, де органи центральної виконавчої влади і взагалі української влади звітуватимуть про те, що відбувалося і яка політика впроваджувалась протягом 4 років по відношенню до Криму, я зачитаю вітальне слово від міністра закордонних справ України пана Павла Клімкіна. Шановні учасники форуму, шановні кримчани, шановні співвітчизники, виповнилося 4 роки з початку збройної агресії Росії проти України, яка розпочалася з окупації та незаконної анексії Криму, а невдовзі продовжилася загарбанням частини Донбасу. Це були роки героїчної боротьби наших воїнів, волонтерів і всього народу, які ціною великих жертв зупинили ворожу навалу і зірвали плани Кремля з розчленування і захоплення України. Це були роки напруженої цілодобової роботи наших політиків, наших дипломатів з метою добитися осуду Росії світовою спільнотою і забезпечити дієву міжнародну підтримку України в її боротьбі з агресором. Цієї мети ми в цілому досягли. Міжнародна спільнота з самого початку російського вторгнення стала на бік України, зайняла принципову позицію щодо необхідності звільнення окупованих територій та їх повернення під суверенітет нашої держави. Наші партнери розуміють, що це необхідно не лише для України, а й для відновлення довіри до ключових основ міжнародного правопорядку, на яких базується глобальна безпека. Водночас ми чітко усвідомили і форми та межі можливої міжнародної допомоги, визначили найефективніші міжнародні інструменти, які слід задіяти для захисту національних інтересів України. На жаль, Крим все ще залишається окупованим. Росія продовжує грубо порушувати всі норми міжнародного права щодо півострова, навіть зобов'язання держави-окупанта. Це, зокрема, стосується дотримання основоположних прав людини. На сході України все ще триває збройне протистояння з ворогом. Однак упевнена, що ми крок за кроком за допомогою наших міжнародних партнерів наближаємося до головної мети – відновлення свого суверенітету над окупованою територією мирним політико-дипломатичним засобами. Мій оптимізм базується на тому, що головні міжнародні структури, у тому числі ООН, ЄС, НАТО, Рада Європи, ЮНЕСКО, міжнародні судові інстанції та ключові столиці світу надають і посилюють підтримку нашої держави і не лише політично, і дипломатично.
Особливо важливим є постійне продовження і навіть розширення кримських пакетів санкцій, накладених на Росію з боку ЄС, США та інших міжнародних чинників. І шансів на їх зняття без деокупації півострова немає. Безперечним успіхом є просування українських питань і в міжнародних судових інстанціях, зокрема в Міжнародному суді ООН і арбітражному трибуналі в рамках Конвенції ООН з морського права. МЗС також розпочала активну роботу в столицях і міжнародних організаціях з реалізації ініціативи президента України щодо створення міжнародної платформи «Друзі деокупації Криму», проголошеної восени минулого року під час Генасамблеї ООН. Ми бачимо цю платформу як неформальне об'єднання зацікавлених держав, міжнародних організацій, неурядових організацій, впливових політичних діячів, які готові об'єднати зусилля задля активної підтримки України. Ми ні на мить не забуваємо про такі завдання, як звільнення кримських політв'язнів і змушення Росії до дотримання прав людини на окупованому півострові. Ми піднімаємо цю проблему під час усіх міжнародних зустрічей і заходів. Нас чують і підтримують. Про це свідчать рішення Генасамблеї ООН, ЄС, НАТО, ОБСЄ, міжнародних парламентських структур. Сподіваємося, що міжнародний тиск на Москву в кримському питанні врешті-решт змусить її піти на переговори щодо його врегулювання згідно з міжнародним правом. Адже пішла Росія на переговори щодо операції ООН на сході України, хоча ще пару років тому це здавалося неймовірним. МЗС робить усе, щоб не лише унеможливити формальну легітимізацію окупації і анексії Криму, але й запобігти звиканню і подальшому примиренню світової спільноти з наявним нині станом справ. Адже, власне, цього і прагне Москва – закрити тему півострова назавжди. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб питання деокупації Криму та забезпечення прав кримчан не сходило з міжнародного порядку денного та зі шпальт світових ЗМІ. Необхідно, щоб будь-які намагання Москви, іноземних радикалів, занадто прагматичних бізнесменів чи лояльних до Росії ЗМІ проштовхнути відкриту чи приховану легітимізацію анексії Криму отримували нищівну реакцію. Вірю, що наш цьогорічний форум зробить свій вагомий внесок у справу деокупації Криму і подолання російської агресії, у справу, яка на сьогодні є головним безпековим завданням всієї міжнародної спільноти. Дякую за увагу та бажаю плідних дискусій. Павло Клімкін. Дякуємо, колеги. Ми завершуємо нашу панель з вітального слова. Дякую всім, хто долучився до вітального слова. Пан віце-прем'єр, пані Ірина Геращенко вже пішла, надзвичайний посол Марія Іванович, Ребека Хармс. Всім дуже дякуємо за вітальні слова і до зустрічі на наступному форумі. Дякую. А я запрошую учасників першої панелі, це здебільшого представники української влади. Будь ласка, згідно табличок можна розсідатися. Спробую. Давайте спробуємо. Дивіться, у мене буде зараз кілька заступників і далі вам дам. Добре?